Закриті школи, садочки, ігрові зони та гуртки, на жаль, не зупинили пандемію. Більше того, з весни в Україні почався бум дитячого ковіду. Хворіють усі – від немовлят до підлітків. І що найгірше, якщо на початку пандемії діти переносили корону або безсимптомно, або в легкій формі, як звичайну застуду, то сьогодні лікарні переповнені маленькими пацієнтами. Чому в коронавірусу почало з'являтися дитяче обличчя і що робити батькам, розкаже Олександр Васильченко. Вашему ребенку не угрожает коронавирус. Если у вашего ребенка будет коронавирусная инфекция, это будет в виде очень легкого ОРЗ, которое, ну, в принципе, не нуждается в лечении. Ще рік тому саме так лікарі пояснювали, як ковід переносять діти. Вважалося, що вони радше є головними поширювачами інфекції серед дорослих. Саме тому школярі відправляли на дистанційне навчання, закривали дитсадки, обмежували доступ до ігрових зон. Але на початку цьогорічної весни ситуація кардинально змінилася. Кількість дітей, які захворіли на коронавірус, збільшується щодня. Цього тижня Україна взагалі б'є антирекорди по захворюваності на ковід серед дітей. 500-600 нових інфікувань щодня. Збільшилась кількість і тяжких випадків. Якщо торік в інфекційні відділення потрапляли одиниці, то тільки в Києві за березень тяжкою формою на ковід перехворіли майже 1000 дітей. У дітей став складніший перебіг хвороби. Також у стаціонарах медзакладів збільшується кількість дітей, які потребують кисневої підтримки. Раніше їх було значно менше. Тяжка форма ковіду у дітей, як і в дорослих, вщент знищує легені. Дихати стає нічим. Ковід зжигає легкі, а от через неділю з'являються кусочки. Де темне – це легкі, де біле – це легких нема. Оце біле – це нема легень, це вони не дихають. Від початку року у Київській міській дитячій інфекційній лікарні медичну допомогу отримали понад 300 дітей. Сьогодні серед пацієнтів є малюки, яким тільки по півтора місяця. Дуже багато було дітей дошкільного віку і дітей, які потребували кисневої підтримки. Також ми бачили великий відсоток дітей, який прийшов через відділення інтенсивної терапії, через реанімацію. Скільки тобі років? 16. Вже втомилась? Додому хочеться. Сьогодні тільки поступив, ще будемо здавати всі аналізи. А це вже перша київська дитяча клінічна лікарня. Щодня сюди з тяжкою формою коронавірусу потрапляють щонайменше 5 дітей. Двері інфекційного відділення під замком. Не впускають навіть журналістів. Адже за рік майже всі тутешні лікарі перехворіли на коронавірус, а дехто вже і двічі. Інфекціоніст Анастасія Шестакова розповідає, якщо раніше в палату клали одну дитину, то тепер доводиться розміщувати по двоє. Багато дітей вже на кислороді і, на жаль, є дуже маленькі діти з сімейними контактами. Тобто мати чи батько хворіють, і маленька дитина зрозуміла теж, що має ковід. Частіше до лікарні почали класти пацієнтів із супутніми хворобами, і саме це ускладнює процес лікування. Дуже важко їм допомогти, бо не знаєш, за що перше хапатись, чи за легені, чи за те, що дитина там має якісь судоми, чи ще щось. І вони, на жаль, не можуть сказати, що з ними не так, як їм допомогти. Подібна ситуація не лише в столиці, пояснює головний дитячий імунолог Києва Федір Лапій. Спочатку збільшення кількості випадків захворювання на ковід серед дітей стали фіксувати на Західній Україні. У нас стартувала Західна Україна, Івано-Франківська, Чернівецька області. І колеги в цих областях говорили, що вони почали отримувати велику кількість дітей кількості, яка би була б еквівалентна поступленню за півроку дітей. І так само ми відмічаємо в Києві. Лікарі переконують, кількість інфікованих дітей напряму пов'язана з кількістю хворих дорослих. І якщо на початку року щодоби фіксували не більше, ніж 5 тисяч нових заражень, то останніми тижнями тричі більше. Дітей болеють більше, тільки тому, що, в принципі, в процентному соотношенні болеють і більше взрослих. І плюс, ну, дійсно, зустрічаються зараз більш тяжкі випадки, тому що, в принципі, з общої виборки пацієнтів дитячого віку виходить, що є більше і тяжких. І така ситуація по всій Україні. Черкаси, попри помаранчеву зону, бригади швидких працюють без відпочинку. Область щодня б'є рекорди з кількості хворих на ковід. Начальниця оперативної диспетчерської в розпачі, адже телефони тут не замовкають ні на секунду. Оце зелені – це виклики, які чекають.
це ті, які обслуговуються. І це все ковід, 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 ковід. Значно збільшилась кількість викликів, значно збільшилась напруга. Тільки за п'ятницю на Черкащині понад 900 нових випадків захворювання і 20 смертей. Ковідні відділення почали відкривати навіть при пологових. У цій лікарні додатково розгорнули шпиталь на сотню ліжок. Серед пацієнтів вже 8 дітей. Пішли додому. Так Олена і Руслан під вікнами пологового спілкуються зі своєю 12-річною донечкою Настею. На відміну від батьків, у дівчинки позитивний тест на коронавірус. Олена в сльозах, адже до дитини вхід заборонено. Звичайно, переживаю. А яка мама не буде переживати зі своїх дітей? Всередині вже звична для ковідного госпіталю атмосфера. Дитячий інфекціоніст Наталя Штепа робить обхід своїх маленьких пацієнтів. Першою на черзі – 4-річна Віка. У дівчинки вірус викликав пневмонію. Кашлялась, так? Справа залишилася. Найменшому пацієнтові пані Наталі всього 4 місяці. На щастя, в дитини відносно легкий перебіг хвороби, кашель і висока температура. В палаті малеча під пильним наглядом мами. Захворів чоловік, у нього вовремя не виявили ковіда, у нього була двостороння пневмонія, через деяке время захворіла дитина. Зробили тест, показали негативну спочатку, а потім все ж таки температура продовжала триматися. І так от уже 13-й день. І в цій небезпечній ситуації єдине, що тішить лікарів, малеча значно легше переносить хворобу, аніж дорослі. Імунітет у дитини інший, він тільки розвивається і немає тих рецепторів, на які через які приєднується вірус до клітини і до взагалі вражає ендотелій судин. Вони заражаються то від дорослих. Якщо на початку пандемії казали, що від дітей дорослі заражаються, то на зараз від дорослих. Але якщо зараз у дорослих з'явився рятівний бронежилет у вигляді щеплення, то дітям поки що імунізацію не роблять. В етичних нормах прийнято, що вакцина, яка не пройшла всі стадії дослідження, вона не використовується на дітях, на беременних. Тому, якщо немає вакцинації, у дітей ми використовуємо стандартні міри предосторожності. Дистанціювання, налагодження кліматичних умов в закритих колективах, гігієна лична, обучення дитини цій гігієні і все. Здесь, в общем-то, більше нічого ми зробити не можемо. Олександр Васильченко, Станіслав Кухарчук, Василь Синіцин, Віталій Коваленко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».